Продовжуємо наш ефір. Наталя Гуменюк приєднується до нашої розмови. Начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталія, вітаємо вас. Доброго ранку. Слава Україні, вітаю. Героям слава. Ну, непроста ніч, непростий ранок. Ви, напевно, також знаєте, що відбувалося. Скільки шахедів поки що невідомо. Десятками це все обраховується. Але ми тут от з Марією зауважили одну цікаву деталь про те, що на півдні України сьогодні не оголошувалася впродовж цієї ночі повітряна тривога. Угу. Зокрема, на Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі не було повітряної тривоги. І тут логічно просто, ну, можливо, так подумати, що запуски здійснювалися саме з окупованих територій, саме цих українських областей. Чи можемо ми підтвердити от таку інформацію? Запуски здійснювалися дійсно з різних напрямків, і ворог традиційно використовував східне узбережжя Азовського моря для того, щоб атакувати. Але дійсно маршрути цих літальних апаратів пролягали дещо нетрадиційно. Вони намагалися максимально обійти південне ППО, і цьому доказ те, що вони дійсно обходили в основному тимчасово окупованими територіями і потім розсереджувались вже по території України. Тим не менш, одне збиття в Миколаївській області в нас все ж таки є. Все, що ми встигли досягнути, ми змогли і знищити. Це було групи. Це знищення навздогін? Знищення навздогін відбувалося чи яким чином? Так, це знищення в зоні влучання, скажімо так, там, де вони не змогли обійти все ж таки засоби протиповітряної оборони. Те, що вони дійсно намагаються обходити південні регіони, це знов таки пошук нової тактики для того, щоб розсереджувати зусилля протиповітряної оборони і заплутувати сліди. Вони намагаються і тяжіють до дійсно русла річок для того, щоб приховувати напрямок руху груп шахедів. І ми продовжуємо вивчати ті нові підходи в тактиці для того, щоб бути максимально ефективним. Пані Наталю, ми завжди згадуємо про те, скільки російських кораблів знаходиться в акваторії Чорного моря, наскільки вони приближаються чи ні, наскільки вони стають агресивнішими, якщо можна так сказати, до нашої території. Яка ситуація станом на зараз? Цього разу знов було досить нетипово, тому що вчора під час чергування корабель ракетоносій надводний курсував декілька разів, підходячи до рубежів пусків, але все ж таки зайшов в пункт базування і протягом ночі на чергуванні не був присутній і не доєднувався до цієї атаки. Вочевидь, ця атака була цілеспрямована дронова, і ворог поки що не використовував калібри. Зараз в акваторії Чорного моря знаходяться 7 кораблів, серед яких немає жодного ракетоносія на бойовому чергуванні. Але, нагадаю, вони можуть з'явитися протягом 2-3 годин. Чи є якийсь взаємозв'язок між атакою дронами і потім появою вже реальної ракетної загрози, в тому числі з моря? Скоріш за все, не до цієї конкретної атаки можна це відносити, але взагалі в практиці росіян таке є, коли вони використовують дронову атаку як аналіз роботи сил протиповітряної оборони, а потім застосовують ракетну атаку вже більш високоточною зброєю для ураження конкретних об'єктів. Тому треба усвідомлювати, що цілком ймовірно можуть бути пов'язані в часі ті події, і пам'ятати, що сигнали повітряної тривоги обов'язкові до виконання. Пані Наталія, що на Одещині відбувалося? Тому що пан Братчук повідомляв про те, що світло зникло на Одещині. Однак це не пов'язано з обстрілами і небезпекою ударів. Чи знаєте ви, в чому справа? І що там на Одещині? Так, відповідно до повідомлень енергетиків, це технічні питання, вони не пов'язані були з атакою ні в якому разі, і жодний об'єкт в нашій зоні відповідальності в південному напрямку, в тому числі і енергетичної інфраструктури, уражений не був.
Пані Наталя, ми вам дуже дякуємо. Бажаємо вам гарної неділі. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного центру прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.